Вітаю телеканалу м Студіо в ефірі програма Діалоги. Гість нашої програми сьогодні. Співачка, лідер гурту Марина і компанія Марина Полунчак. Привіт. Привіт, Жень. Радий бачити тебе. Навзаєм. Дякуємо, що прийняла наше запрошення. Давно з тобою не бачилася. Розповідай, що цікавого сталося. Напевно, роки два, два. роки два роки я вас не була. Дуже шкода, дуже щиро вибачаюся, але знайшли час. Розповідаю конкурси, що цікавого сталося От за останній час твоєму житті. важливого? Ну, найбільш суттєва, значима подія в нашому житті це перемога, безумовно, в хід параді, в західноукраїнському хід параді Край хітів. Ми здобули перемогу Перше місце з піснею по барабану. Отримали титул Золотого хіта проєкту. Отримали гарні призи. Це зйомку нашого Сольника або відеокліпу. І тираж CD-продукції нашої альбому. Угу. Ну, от таке це. Те, що надихає на подальші звершення. По-друге, це у нас прем'єра нещодавно пісні О «Oh гад». Це спільний авторський проєкт, авторська робота, наша співпраця чергова з Михайлом Карпенком. І влився в наш колектив дуже гармонійно. Івано-Франківський, наш колега-шоумен, Андрій Довбуш. Угу. Пісня О «Oh гад». Дуже така багатозначна назва. Вже вподобали її дуже багато радіостанцій. Вона в ротації по цілій Україні, і ну що ще може радувати так автора, як те, що твоя робота потрібна. Так, десь, якщо не помиляюся, тиждень два тому її самопрезентувала. Сам на широкий такий вже загал, композиція дійсно драйвова, хто не чув, розкажи, будь ласка, про її написання, хто старався, хто готував це все. Ми працювали з Мішем, це наша друга співпраця. Перша була ще Гіргі Дана. проєкт теж дуже вдалий. І нам так добре з ним пишеться, знаєш, так якось гармонійно, ми з ним співпрацюємо, він музичну сторону відповідає за неї. я за текстову сторону і разом це ми удосконалюємо, редагуємо і виливаємо в такий гарний, цікавий музичний продукт. Знаємо, що також є телевізійна версія з край хітфам, скрай, хіт «Скрай хітів». Хітів, так, так. Так, правильніше. Розкажіть, будь ласка, про формат взагалі цього заходу, От, як там відбираються учасники, і знову ж таки про вашу участь вже останню. Ну, Цього ньому... разу ми вирішили не брати участь в хіт параді в п'ятому сезоні. Вирішили зробити люфт, бо, якось, так знаєш, нецікаво перемагати двічі. Реально, пісня е, така багатообіцяюча, що вона реально мож, могла перемогти і зараз в сезоні. Тому хотілося дати фору трошки іншим учасникам, щоб вони не втратили якось цього запалу. Ну і наступного разу сезон буде зніматися в Києві, наскільки я знаю, і цей сезон ми вже точно однозначно не пропустимо. Угу. Будемо брати участь, але вже з новим хітом, не знаю, яким поки що, але. Я думаю, щось класне все ж таки придумаєте. От чи подобається тобі такий формат, концепція телевиступу? Мені подобається концепція більше спілкування з живим глядачем. Тобто, я більше сприймаю концерти з. Зглядацькою аудиторією, де я можу поспілкуватися, де я можу пожартувати з ними, де я можу поспівати. Я люблю цей фідбек. Ну, але поки що карантин нас зобов'язує до таких проєктів. Слава Богу, що є проєкти, де артисти можуть заявити про себе і бути на виду. Угу. Останній от твій треко майґата Міша Карпенко. Як ти взагалі підбираєш людей для співпраці? Знаємо, що до цього ти співпрацювала з рукашем. Е, також пісні і відеороботи випускали. Чи одразу взагалі бачиш, от, що це буде успіх? Дивись, я ніколи не ставлю це ком... на комерцію. Ці проекти. Це має бути в першу чергу моя людина, тому що. Для авторства, ну я тобі скажу, дуже важливо, як ти з цією людиною, як ти її відчуваєш, хто це? Твій бро, чи це є чи це є твій однодумець? Чи це є твій... Ти мусиш дихати з цією людиною на одному дихі, щоб написати з ним пісню. Міша однозначно, мій музикант. Міша дуже добре відчуває музику. Попри всі свої таланти, він просто надзвичайно талановитий композитор. Uh -huh. Ну, а мені надзвичайно добре пишуться тексти на його композиції. Ми з ним дуже цікаво працюємо. Він мені багато матеріалу присилає просто на диктофоні. Просто це може бути тема, просто на-на-на, просто щось таке, знаєш. Він каже зразу: так, якщо це не зразу викидаю мусорник, все, корзина, корзина. Якщо щось тобі ну, із цього всього матеріалу я відбираю, якось я маю цю чуйку, що може піти, а що треба адаптувати, щоб воно пішло, і нам з ним дуже комфортно. В цій останній композиції: от чи все було так, як потрібно, чи все ж таки все ж відшліфовували, редагували? У Пісня Майгат Міша написав куплет, тобто музику на куплет. Приспів, ну ніяк. Маринка, дожимай приспів, бо я його не напишу. Я кажу, пиши, дожимай ти бо це, Я за текстом. Ні, приспів, приспів йому не йшов. І я кажу: так, все, точно, все, ти пишеш приспів. І музика в приспів моя. Все-таки ми так, я мусила це зробити, тому що ну, мені не вистачало того, що, що він пропонував на приспів. Тобто я знаю, що приспів має бути. Чимось таким драйвовим, напевно. Заради чого цю пісню буде слухати. Е, відгуки, які вже є. Я дивився дуже од... буквально сьогодні. На Ютубі також з'явилася телевізійна версія е, виступу. Ну і цієї композиції, дійсно, відгуків дуже багато, дуже багато е, саме позитивних моментів. Що ще кажуть, пишуть, відмічають там в історіях, наскільки я знаю. Ой, останні твої багато історії. багато перепостів, просто надзвичайно. Ну, не знаю. Я запостила два тижні тому свою прем'єру. Міша запостив зараз і. Як в нього, так в мене. Надзвичайно цікава реакція. Просто дуже-дуже позитивно. Mm -hmm. Ну, сплошний позитив. Практично нема. Ну, не знаю, або мовчать <рес> не... Але там ну, дізлайки все рівно стояться святе. Потрібно, потрібно це зробити. А, до критики, взагалі, хейту, як ставився? До хейту негативно. До критики, конструктивно і завжди позитивно. Але я вже казала в багатьох інтерв'ю: я сприймаю тільки критику від авторитетних. І значимих для мене людей. Угу. Е, працюєш, от, ти і в дуатах в парі, і сольно. Як тобі зручніше, взагалі який формат, яка концепція? Ну, головне, щоб це було професійно в цьому плані. Я обожнюю якісь колаборації, дуже люблю. Я в них по-новому відкриваюся і як автор, і як виконавець. Вони відкривають в мене. Як музиканта по-іншому, по з іншого боку. І, як правило, всі проекти колаборації, в яких я брала участь, вони були дуже успішні. Як з Рукашем, так з Карпенком. Це все до добра. Одним словом, це ще не все. Все тільки, я думаю, цікаво, попереду. 25 років в Марині компанії цього року, якщо не помиляюсь. Наступного так. Наступного, але вже все ж таки так, так, наближається так. така дата. Як тобі, Страшно як, про це думати. Як керівнику вдається це все організовувати, цим всім керувати? Ой. Звідки сили взагалі? Сили, знаєш, головна проблема завжди в кадрах. Це ті, хто поруч з тобою. Якщо в тебе. Ці плечі, які біля тебе, вони сильні, значить твоя команда в порядку. І все, в принципі, тільки треба підтримувати цей порядок. Якщо е, е, якісь є ротації, це однозначно, значить, що щось в команді прогнило. Значить, е, е, ро, якщо є ротації, значить вони необхідні. Угу. Але вони бувають вкрай рідко. Ти як керівник сурий? Ні. Думаю, ні, але просто треба запитати моїх компаньйонів. Я, ну, як тобі казати, потрібна ця строгість інколи, але я сприймаю колег своїх як колег. Тобто, в межах розумно все ж таки десь суворість з твого боку є. Ну, суворі... Я знаю 100%, що люди краще працюють, якщо їх хвалити, ніж коли їх. Хейти, ти розумієш? Результативність роботи набагато вища, і це і какаде, ніж якщо ти будеш на них там сварити. Зараз, сото, дивлюся, твій інстаграм, Фейсбук, там постійно виступи. Постійно ти під ранок повертаєшся додому. Звідки ти на це береш сили? І скільки в середньому виступів буває зараз? На тиждень, на місяць, наскільки впарад в тебе взагалі розписаний графік? Наперед, на півтори року в середньому. Завжди. Ну, на Травневий, червневий графік дуже щільний. Ти розумієш, що минулого року ми сиділи. Сиділи всі вдома, сиділи по норах, і тому багато роботи переставилося на цей рік. Е Обмеження ці нас вибили з колії всіх, і артистів, і, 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 про, і просто людей. Простого. Е Все стає потихесеньку на свою колію. Потихеньку рухається, люди, слава Богу, менше хворіють вже і можна щось планувати, якісь заходи, концерти, якісь плани на майбутнє. Тому це радує. По робочому графіку ти знаєш мене, що я така людина, яка який не сидить, сидиться на місці, навіть якщо у мене вихідний, я сьогодні прийшла до тебе, бачиш? Тому роботи завжди вистачає, навіть більше, ніж ми можемо зробити. Так, Фізич. дійсно багато працюєш. От, чи є в тебе такий принцип, що от гості свята, на якому ти працюєш, чи є там весілля, чи день народження, чи фестиваль якийсь не мають бачити от втоми твоєї, як ти там втомилася вже? Ну я не думаю, що це намагаюся всіма силами, щоб люди не бачили, що я втомлена. Одним словом, як тобі сказати, у мене включається якась така кнопочка завжди. Я можу бути втомлена, отак, десь там у зоні відпочинку, але коли я виходжу на своє робоче місце, у мене якийсь включається такий, акумульована енергія, не знаю звідки, і там, ну, як правило, вже професій, професійні ці справи. Я одне завжди прошу Бога, щоб тільки здоров'я мене не підвело. От зараз. Що ти не можеш контролювати ці процеси, ти не можеш знати, чи ти захворієш. Я вакцинувалася, але це не знати наскільки це спасає, чи ні. Розумієш, що це от страшно. Що якщо ти захворієш і не вийдеш на роботу, то що тоді? Ну але це таке. Тобто тільки це може от завадити виступу твоєму однозначно. Угу. Якщо говорити то, за карантина, до такий затяжний період, як ти казала, і ти не виступала, і інші артисти, я думаю, це все зупинилося. Чим займалася взагалі цікавим? Чи встигла відпочити я щось нове зробити? Женечка, я відпочила. Ти знаєш, дехто свариться на цей карантин, а ми так трошки цього люфта нам потрібно було, тому що ми за 20 років більш злишком ми практично ніколи не відпочиваємо. Ми маємо трошечки часу там якісь пости, коли це не, не працює, але ми дуже сильно, нам це, це було потрібно. Угу. По-друге, нам потрібно було мені особисто для творчості. Я так багато, як минулого року ніколи не творила. Багато пісень, багато матеріалу, такої роботи авторської, як до якої не доходили руки, ми переробили. Розумієш, ідейно, ти не можеш працювати натхненно, коли ти не виспишся. Якщо тебе рутинна робота, ти відповідно втомлена, ти не можеш написати пісню. А якщо ти виспалася і відпочила, ти твориш. Угу. Тому це все на краще. Я кажу, що все на краще. Тобто ти такий оптимізм був. От ідеї, натхнення ти за нього заговорила, звідки ти його береш? Упродовж стількох років? Ну, мене надихає моя родина, моя сім'я, мої дітки, мій чоловік, любов, оця така гармонія, інакше я би не. Не змогла, напевно. Місцина, де ми проживаємо, це абсолютна гармонія, абсолютна природа, така знаєш, яка виходиш на балкон і пишеш пісню. Цікаво? Це з... Супер. Ну, І мені цікаво. Щодо родини, дійсно бачу фото світлони і відео, чи от вистачає в зв'язку з таким завантаженим графіком часу на них. Чи не кажуть там діти, мам, ти багато працюєш? мало Вистачає. З буває? вистачає на все. Я завжди кажу, що час можна знайти для всього. Можна не мати бажання. Щось робити, але навіть якщо я не виспалась, все рівно ми шукаємо з дітьми цей час, щоб бути разом. Угу. Щоби щось... Щодо планування, наскільки я зрозумів, дійсно, ти вмієш все це робити, а план на майбутнє от відеороботи, кліпи, Найближчі зйомки? Найближчі плани це відеоробота на oh My God». над цим зараз працює велика команда. І ми підключили багато людей, збираємо поки що ідеї, бо, ну, як на мене, однозначно, Карпенко це комік. Це комедіант страшний. І він, кліп, має бути от, щось дуже цікаве. Поки що ми шукаємо. Чи є от а, саме Мішою якісь подальші плани співпраці щодо написання пісень, або ще з кимось з іншими людьми, є. якими плануєш? Мішою ми маємо зараз здивуємо глядача, слухача не танцювалку, а медляком. У нас така цікава є задумка. Назву навіть не буду, господі. Тільки що в машині писала на неї текст, але назріває така гарна композиція у нас лірична. Ну і ще дещо. Угу. Все, Щ... Не можу розказати тобі. Це ну, не все цікава. ж таки. Це я, я думаю, ще буде одна додаткова тема для того, ти аби ти завітала до нас наступного разу. Ще трохи розкажу та, про формат, яким має бути різностороння людина, напрямок пісень, така ж ліричні там драйвові. Ну твій репертуар, я думаю, все ж таки він дуже такий е, жвавий. А, так? правильно. От співак, яким має бути на твою думку, виконавець? Взагалі, Ну, кожен шукає своє, бо кожен виконавець він має свого слухача, свого глядача, який сприймає його адекватно. І я, мій глядач однозначно бачить мене позитивним персонажем. Я на сцені це ж зажигалка. Розумієш? Люди так мене звикли бачити. Ну, Але в репертуарі ніколи не завадить кілька ліричних композицій. Можливо. Слухач, мене нас побачить по-іншому. Я не хочу нікого здивувати, це просто от нам так пишеться зараз. Значить, ми до цього дозріли. Дякую Але тобі. Будь ласка. На останок ще побажання для глядачів. О, я хочу, щоб ви були здоровенькі. Це самое головне що я вас прошу, щоб ми скоро з вами побачилися і побачилися з вами частіше і на багатьох проєктах. Ми в свою чергу. Будемо намагатися вас завжди радувати своїми натхненними композиціями, позитивом. Ну, те, що вміємо, те дамо. Ну, ми обов'язково будемо підтримувати і вболівати за тебе. Дякуємо тобі, що прийшла сьогодні. Марна Полончак, співачка, лідер гурту Марна компанія. Сьогодні була в нас у гостях. Нашу розмову шукайте на сторінках в соціальних мережах. Бувайте!